Миколаївщина знову повстала і знову проти компанії гвалтівників відморозків. Щоправда, цього разу кати на плечах мали ще й погони офіцерів міліції. 29-річну місцеву жительку силоміць запхали у машину, вивезли у лісосмугу, познущалися з неї та кинули на призволяще. Жінка самотужки змогла дістатися найближчого населеного пункту і вказала слідчим на своїх кривдників. Двох на тепер затримали, третього, кажуть, що він племінник одного з тамтешніх прокурорів. Прокурори ж відчайдушно намагаються от справи відмазати. Ось так 9-тисячна Врадіївка гуде вже третю добу. Такого звірячого злочину, кажуть люди, у них ще не було, оскільки двоє з трьох кривдників, на яких вказала потерпіла, працюють у місцевому райвідділку міліції. Люди побоюються, що ті можуть уникнути покарання, тому збираються зі страйками в центрі. Сьогодні вночі люди взяли в облогу будівлю суду, допоки той не обрав запобіжний захід для затриманих – тримання під вартою. Річна постраждала Ірина Крашкова у лікарні вже четверту добу. У дівчини вкрай тяжкі травми. Розповідає, вночі вона поверталася з дискотеки. Коли поруч зупинилося авто, троє чоловіків силою запхали її всередину та повезли за місто. Потім вони мене викинули з машини і ногами били. Один з них, по-моєму, Дрижак Євгеній, взяв мене назад, посадив назад в машину і став мене насилувати. Жінка розповіла, двоє з трьох її кривдників – правоохоронці, третій – цивільний. За її свідченнями відкрили кримінальне провадження та затримали підозрюваних, але лише двох. Один з них – працівник місцевого райвідділку та ще й має дядька прокурора. Але в прокуратурі, яка проводить слідство, запевняють, жодного тиску на них нема. Затриманий Поліщук Дмитро Олександрович є рідним племінником прокурора Заводського району Поліщука Сергія Михайловича. Що стосується, що хтось когось буде покривати, то такого не буде допущено. Третій підозрюваний, який теж працює у міліції і досі на волі. Саме, аби під варту взяли і його, люди виходять на протести, бо наголошують, міліція намагається захистити свого колегу. Що міліція це якась, значить, вона повинна нас захищати, ми на неї працюємо. А виходить так, що каже, що міліція на нас нападає, знищує і вбиває. Я отець, у мене росте дочка і в силу того, що у нас безнаказаність, я би сам би поотрізав би їм от ці всі міста. А з такими подонками тільки треба розбиратися так, як вони. Тому що в нас гуманно життя доводить до цього всього. Вже найближчим часом місцеві активісти соберуть іще масовішу акцію протесту. Страйкувати люди обіцяють, допоки третього фігуранта злочину, на якого вказала потерпіла, не візьмуть під варту. Ольга Параскуник, Ігор Гарагуля, Миколаївщина, новини 2+2.